На календарі 9 вересня. Традиційно у цій порі підсумовуємо події суботи. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Іноземні автівки, протести пересічників, дороги на Іршавщині, коли ремонт, нові шляхи, сучасні технології, без водопостачання, проблеми людей, судові справи, москаля не буде, побачите нове, робота екскурсоводів. За минулу добу бойовики в зоні проведення АТО 35 разів відкривали вогонь по українських опорних пунктах. Всі обстріли характеризуються як прицільні. В результаті бойових дій 5 українських військових отримали поранення. Після 18-ї години терористи продовжили прицільні обстріли позицій сил АТО в основному на Приморському та Донецькому напрямках. Також вони поодиноко застосовували міномети. Крім того, в кінці доби під гранатометний вогонь кілька разів потрапили українські укріплення в Авдіївській промзоні і на шахті «Бутівка». Близько 18-ї години в результаті обстрілу з озброєння БМП і зенітної установки укріплень Збройних сил України на підступах до Семигір'я отримав поранення один український військовий. 5 вересня Верховна Рада ухвалила реформу освіти на черзі розгляд медичної. Щодо освітньої та медичної реформ народний депутат України Василь Петьовка заявив наступне. Необхідність здійснення реформ і в освіті, і в медицині назріла давно. Якщо стан речей залишити незмінним, то вже наступного року у цих сферах не буде кому працювати. Особливо актуальна ця проблема для Закарпаття, де педагоги, лікарі та медсестри мають можливість працювати у сусідніх країнах та отримувати європейські зарплати. Криза з освітянськими та медичними кадрами в окремих районах області вже відчувається надзвичайно гостро. За ті мізерні зарплати, які освітяни та медики отримують наразі, вижити неможливо, не кажучи вже про престиж роботи вчителя та лікаря. Ухвалення освітньої та медичної реформи передбачає, серед іншого, і суттєве збільшення заробітної плати для педагогів та лікарів. Тому нехай ті, хто проти ухвалення цих реформ чи не розуміє, для чого їх втілювати, спробують пояснити вчителям та медикам, як вижити за ті кошти, які вони зараз отримують від держави. Вважаю, що впровадження змін у сфері освіти та медицини вкрай важливе. А якщо у процесі роботи над втіленням реформи життя у когось виникають критичні питання чи зауваження, то потрібно перестати займатися політиканством, а приймати рішення вносити зміни та доповнення, які зроблять ці реформи більш досконалими. Щодо вивчення державної мови, згідно нового закону про освіту, законом, ухваленим Верховною Радою 5 вересня 2017 роком, визначено, що мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Представникам корінних народів і національних меншин України гарантується право на навчання рідною мовою поряд з українською мовою в комунальних закладах дошкільної і загальної середньої освіти. Наразі третій рік триває війна на Сході, в якій загинули тисячі кращих синів України. Десятки тисяч отримали поранення та постраждали від бойових дій. Справжні герої на передовій, зі зброєю в руках, захищають свою державу. Серед них чимало представників різних національностей. Всі вони, як справжні патріоти, та громадяни України готові в будь-яку мить віддати життя за свою країну Україну. Якщо справжні герої, що захищають батьківщину, знаходяться на передовій, то повинні бути і свідомі політики, які у відповідальний час повинні приймати відповідальні рішення, заявив народний депутат України Василь Петьовка. І до інших подій. На отриманні частини хабара в сумі 3700 доларів затримано головного державного інспектора управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Закарпатській області у рамках кримінального провадження за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди за документовану злочинну схему за фактом систематичного вимагання та отримання посадовими особами управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Закарпатській області неправомірних вигод від приватних підприємств Закарпаття. Зокрема, зафіксовано вимагання хабара на загальну суму близько 4500 доларів США від одного з підприємців за сприяння з використанням службового становища у видачі декларації про початок виконання будівельних робіт складського приміщення. Посередника, який займався розробкою проектної документації, а також головного державного інспектора управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Закарпатській області, затримано під час одержання останнього траншу хабара у сумі 3700 доларів США.
Працівниками слідчого відділу прокуратури області спільно з співробітниками Управління захисту економіки України задокументовано злочинну схему за фактом систематичного вимагання та отримання неправомірних вигод начальником відділу ПАТ «Закарпатгаз» від підприємців за безперешкодне погодження та підключення до газифікації комерційних та приватних об'єктів. Зафіксовано вимагання неправомірної вигоди в сумі 50 тисяч гривень. Він був затриманий на території приватного помешкання приватного підприємця під час отримання чергового траншу неправомірної вигоди в розмірі 30 тисяч гривень, від якого напередодні посадовець вже отримав 200 доларів США та 15 тисяч гривень. Співробітники Служби безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури викрили на хабарі командира одного із взводів управління патрульної поліції у містах Ужгород та Мукачево. Правоохоронці встановили, що капітан поліції для перевірки зупинив в обласному центрі автотранспорт. Без призначення жодних експертиз патрульний звинуватив водія в алкогольному сп'янінні та безпідставно вилучив водійські права та техпаспорт. За повернення документів поліцейський вимагав 11 тисяч гривень. Гроші власник авто мав передати одному з інспекторів з безпеки дорожнього руху поліції. У разі відмови патрульний погрожував скласти на водія протокол про керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Співробітники спецслужби за сприяння керівництва управління патрульної поліції затримали посередника під час отримання усієї суми хабара. Обом підозрюваним оголошено про підозру в скоєному злочині, передбаченого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Подробиці безстрокової акції за доступне розмитнення кожному українцю, яка на днях відбулась під стінами українського парламенту, журналістам розповіли закарпатські учасники. Чи вдалося власникам автомобілів з іноземною реєстрацією домовитись із владою та які у них плани на майбутнє, розкаже Андрій Білканич. Продовж 6 та 7 вересня під стінами Верховної Ради України зібралось декілька тисяч власників авто з іноземною реєстрацією з вимогою доступного розмитнення ввезених з Європи автомобілів. Громада, яка там стояла, підійшла до комітету і через тиск громади нас впустили в комітет. Досягти порозумінь між активістами та народними обранцями, зі слів закарпатських учасників акції, так і не вдалося. В подальшому буде прийнятий відповідний законопроект, що дозволить розмитнювати автомобілі, починаючи від 1 000 євро. В залежності від потужності двигуна, активісти кажуть, озвучені умови є неприйнятними, так як вказані суми подекуди вартують, як і сам автомобіль. Ось цей меморандум, якщо когось цікавить, копія його. Я його покажу, ми його не підписали. Більше того, закінчення акції протесту його учасники напряму пов'язують із силовим розгоном правоохоронцями. Підставами для цього слугували принесені на площу шини та імітація коктейлів Молотова. Коли ж слід очікувати повернення власників автівок з іноземною реєстрацією під стіни Верховної Ради, поки що відповісти на це питання присутні активісти не можуть. У Верховній Раді зареєстрована чергова законодавча ініціатива, яка, якщо стане законом, може істотно змінити міру відповідальності для водіїв, які перебувають за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Автори законопроекту номер 7064 пропонують доповнити Кримінальний кодекс новою статтею 286.1. Якщо водій, який перебуває у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, порушить правила безпеки дорожнього руху, в результаті чого будуть постраждалі з важкими тілесними ушкодженнями, загиблий або кілька загиблих осіб, передбачається позбавлення волі на термін від 8 до 10 років, плюс позбавлення водійських прав на 10 років. Ями та дірки на асфальтобетонному покритті, а подекуди і його відсутність взагалі. У селі Лоза дошкуляє не тільки тамтешнім жителям, а й багатьом водіям. Чи будуть ремонтувати цю ділянку та коли, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Яма на ямі, величезні дірки, а подекуди і зовсім відсутність асфальтобетонного покриття. Так виглядає дорога у селі Лоза. Восхитительне, замечательне, слов нет, ну, переносно, в смысле. Тарас, їздить акуратно? Ну, ремонтирую два рази в год точно. Колеса, стойки, пробитые колеса. Просто жах, не жахить. Такого нема ніде у світі. Давно не ремонтувалося, але ж лісовози їздять Лозу. А Лоз, вулиця, тротуарів нема, обійти дуже важко. Знаєте, як обійти? А лісовоз – це дуже опасно і для дітей, і для дороги це розбивать. Дошкуляє дірява дорога не тільки тамтешнім, а й водіям, які об'їжджають місто Іршаву саме цим автошляхом, аби уникнути заторів. Весь великогабаритний транспорт, який мав би йти
щоб не заходити, не заїжджати в місто Іршаву, їде через Лозу. Як зі сторони Дову на Мукачево, так зі сторони Мукачево на Дову. Яма до колін. Убита, розбита, не ремонтована вже дуже-дуже давно. На останній сесії Іршавської ОТГ виділили 199 тисяч гривень на ямковий ремонт цієї ділянки дороги. Щоб якось хоча б люди відчули якийсь від об'єднання громад позитив, треба хоча б трошки поплатити, залатати ті ями страшні, які є. Наразі підрядник прочищає канави вздовж дороги, аби забезпечити прохід стічним водам. Після цього приступають до ямкового ремонту. Дорога не наша. 200 тисяч коштів, які ми виділили, їх не хватить на дорогу. І нам необхідна допомога області ще хоча б 190 тисяч, щоб вони виділили, або щоб облавтодор за рахунок тих коштів, що нам виділено на поточний ремонт, він зробив ці роботи. Вже приблизно місяць не можемо приступити, райДУ не може приступити до ремонту цієї дороги, тому що не було в них відповідної емульсії. Для того, щоб спецмашиною піти і зробити ці ямкові ремонти. Попросили ми також допомоги і в облдержадміністрації. Нам було обіцяно, дуже розраховуємо на це питання. Ямковий ремонт кардинально не змінить ситуацію. Потрібно вирішувати питання по капітальному відновленню шляху. 4 проекти наразі на стадії розробки. На наступний рік у планах громади їх реалізація. Щоправда, якщо поступлять кошти з фонду регіонального розвитку. В межах Хуцького району дорожники продовжують відновлювати дорогу на трасі Мукачево-Рахів-Івано-Франківськ-Рогатин-Львів. Технологія, за якою працюють, називається «холодний ресайклінг». Коли завершать ремонт і на скільки років дорожники дають гарантію, дізнайтеся вже з наступного сюжету. На трасі Мукачево-Рогатин в межах Хуцького району робота кипить. Тут дорожники відновлюють понад 7 кілометрів асфальтного покриття. Шляховики тут регенерують та розпушують існуюче покриття, яке в подальшому буде основою для нової дороги. Зауважують, що її ремонтують за сучасною технологією, яка називається «холодний ресайклінг». Підприємство, що виконує роботи, почало працювати на трасі Н-09 1 червня в Рахівському районі. Там відремонтували близько 20 кілометрів. Зараз приступили до роботи вже в межах Хуцького району. Фірма ПБС надає 10 років гарантії від виробника на цю дорогу. Технологія передбачає в собі додавання нового матеріалу і утворення з старої дороги, утворення основи і додавання два шари твердого покриття. Асфальт для укладання виготовляють у Рокосові, на нещодавно відкритому асфальтному заводі. Дорожні працівники наголошують, технологія ремонту є не надто дорогою, проте якісною. Роботи триватимуть приблизно ще десь до 2 тижнів часу, до повного закінчення, до повного завершення, до жорсткого покриття, встановлення асфальту. На цій трасі інтенсивний рух автомобілів. Тож поганий стан ділянки може стати причиною аварійних ситуацій. Дорожники, в свою чергу, наголошують, що прикладуть максимум зусиль, аби дорога була в належному стані. Хуцький район без централізованого водопостачання. Тамтешні люди п'ють воду переважно із власних криниць. І тільки мріють про так зване водне благо цивілізації. Яка наразі ситуація у сільській місцевості з водою і чи є шанс реанімувати нереалізовані раніше проекти, розкаже Вікторія Василинець. У всіх селах Хущини одна й та сама ситуація з питною водою. Район досі без централізованого водопостачання. Місцеві п'ють воду переважно із власних криниць. А щоліта у спеку стикаються з проблемою. Криниці висихають і краплина води на вагу золота. Крім того, небезпека вживання такої води є завжди. От питко, дивіться, це все каменю. Унизу, до самого верху. Пан Іван розповідає, що наразі насосом качають воду з криниці. Тільки коли засуха, їм доводиться із 12-метрової глибини власноруч витягувати відрами воду. Це був перший колодязь на село. На село. У колхозника йшли, бідони набирали та йшли на поле. А тепер, як покопували туди колодязі, вже вода пропадає. Богу дякувати. Кулько, я живу вже тут 45 років. Я ще себе не заразив, ні моя жона, ні діти. 4 внуку у мене тут живе. Проблем не було ні з якими палочками, ні з якими тими, ні з чим.
Селяни кажуть, раніше воду перевіряли. Зараз вони самотужки знезаражують криничну воду спеціальними таблетками та фільтрують її. Не перевіряють нікого, бо епідемстанції зняли. Іде на чердак, а на чердаку в мене стоїть бак. Я в бак накачую і ми пользуємо. Сім'я по сусідству також дещо осучаснила свою криницю. Водопостачання з нею чоловік теж централізував сам. Іде от так по периметру ззаді і заходить туди в підвал. Соответственно, роздається на цей дом ванна, два підвали і кочегарка. Тут роздається. Колись це також був сільський колодязь. Його глибина 11 метрів, викладений він тисовим каменем. Вода в ньому не пересихає, не висихає до цього часу. Ну, соответственно, я за тим ухажую і забираю воду там на стирання, ну, на домашні потреби, в общем, всі. Тепер я поставив фільтра дополнительні. Тонкої, середньої і жорсткої, ну, то саме, тончайшої очистки. Загалом на території Бороняви 1200 дворогосподарств і 955 колодязів. Майже у кожному дворі є криниця. Може, при колгоспові хотіли завести питну воду, і там біля монастиря збудували, були такий колодязь. Побудували башню, ту башню тепер у даний час вже знесли, на тій башні вже здалися металолом та башня. А на даний період наші люди користуються лише колодязною водою. До слова, у 5 селах району у 2006 році таки з'явилася можливість мати централізоване водопостачання. Тоді стартувала відповідна програма «Питна вода». Процес подачі води від Сокирниці до Олександрівки, яка охвачує водогін протяжністю 5 населених пунктів, це і Стеблівка, це і Крайниково, це і Данилово, і безпосередньо Олександрівка. Ви знаєте, що в тій частині Хустського району Драгівський і Олександрівський напрямок, там є досить великий солений прошарок під скельною плитою. От оцей солений прошарок, ну скажімо так, в першу чергу є вкрай небезпечним. Аби жителів цих сіл убезпечити від пиття солоної води, і створили програму, що передбачала будівництво водопроводу. Однак реалізувати її досі не вдалося. Проект заморозили у кінці 2015-го. Шанс реанімувати його наразі є. І висунути його на декілька грантів. Тому що якщо, ну, якщо зацікавиться, скажімо так, не тільки влада Хустського району, але й області, а тим паче і держави, то біля 12,5 тисяч населення буде мати хорошу і якісну воду. У інших населених пунктах Хущини про централізовану подачу води поки мова не йде. Тупика Геннадія Москаля в Мукачеві, який Мукачівська міська рада присвоїла відгалуженню вулиці Трудової, не буде. Перейменування відбувалося із грубим порушенням законодавства. Губернатор позивався до суду, який в результаті і виграв. В свою чергу це не сподобалось мукачівській владі. Про перейменування на грані Світлана Бобуська. 6 липня 2017 року відгалуження вулиці Трудової отримало офіційну назву «Тупик Москаля» на честь губернатора Закарпаття. Таке рішення прийняла Мукачівська міська рада в ході чергової сесії. Згодом стало відомо, що губернатор Закарпаття оскаржив таке рішення в суді, зауважуючи, що це буде персональний позов про захист честі, гідності та ділової репутації Мукачівської міської ради. Участь в судовому засіданні, яке тривало близько 2 годин, Геннадій Москаль взяв особисто. Як повідомила прес-служба міської ради, таке рішення ухвалили під час розгляду перейменування низки вулиць, провулків і площ Мукачева. Але для чого знадобилося змінювати вже раніше перейменовані в рамках декомунізації вулиці, в повідомленні не йшлось. Беручи до уваги пропозиції комісії з питань збереження історичної спадщини, найменування і перейменування вулиць, установки пам'ятних знаків в місті Мукачево на сесії міськради вирішено присвоїти відгалуження вулиці Трудової назву «Тупик Москаля Геннадія». Не зрозуміли такого рішення й жителі Мукачева. Я думаю, що вулицю потрібно називати в честь якоїсь знаменитої, відомої людини. При чому тут Москаль до циганського табору? Ну, це ухвалила міська рада на черговій сесії. Ну, думаєте, вони, це правильно? Може, вони краще знають, може, вони якісь нюанси знають. По-моєму, це вже з таким з подвохом для нього самого. Точно не з найкращих побажань. Я за нашим Мукачево, мене не цікавить там, що там, але
Але це в Мукачеві не правильно. А де я? Ви мене питаєте, навіть не знаю, де я, кому міг. У циганському таборі назвали вулицю тоді. Ну це кіно. Але якщо тупик москаля у більшості викликає лише сміх, то від інших прийнятих рішень міської влади емоції дещо інші. Не вулиця Москаля турбує, а вулиця Бурканюка. Так, як її перейменували, також не спитавши думки жителів. Скільки проблем. Вон вулиці, асфальт, дитсадки, школи. Оце головне. Я думаю, що то недоцільно. Є інші питання, на які треба більше звертати увагу. Я думаю, що більше коштів треба спрямувати на перейменування вулиць. І від них, а ті кошти, що планує влада залучити за документи, які, як кажуть, переоформлятися будуть, то краще би допомогти хворим людям і дітям, які потребують того дійсно, а не, як кажуть, гроші десь наліво-направо, не знати, куди підуть потім. 7 вересня стало відомо, що суд завершив розгляд адміністративного позову Закарпатської ОДА до Мукачівської міської ради. І рішення, прийняте на черговій сесії 6 липня, визнав незаконним. Але з таким рішенням представники Мукачівської міської влади не погоджуються. Тож вже офіційно заявили про намір оскаржити скасування. В Ужгороді чоловік провалився у відкритий люк і зламав ногу. Інцидент трапився 8 вересня о півдні неподалік від ринку краснодонців. Прибувши на місце, працівники рятувальної частини спустили у колодязь висувну драбину. Однак чоловік не міг самостійно піднятись по ній. Тоді начальник караулу пожежно-рятувальної частини спустився на дно та за допомогою колег витягнув чоловіка. Постраждалому надали медичну допомогу. За попередніми даними, в чоловіка діагностовано перелом правої ноги. Причину та деталі інциденту вже встановлюють правоохоронці. 8 вересня в центрі Ужгорода при спробі продажу засобів ураження співробітники СБУ спільно з поліцією затримали місцевого мешканця. Правоохоронцями також виявлено облаштовану у покинутій котельні міста схованку, де зберігалися гранатомет РПГ-22, 6 гранат РГД-5 та 100 набоїв калібру 7,62 мм. Зброю та боєприпаси вилучено. За попередніми даними, набої та боєприпаси походять із району проведення антитерористичної операції. Відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України. Тривають слідчо-оперативні дії. Вантажівку з рештками тварин зупинили мешканці Шенбурна, що на Мукачівщині. Про знахідку повідомляють самі мешканці села. Як зазначив дописувач мережі Facebook Василь Зейкан, мешканці виявили вантажівку ЗІЛ з небезпечним вантажем. Водій вивантажив мішки з сумнівним змістом – рештками тваринного походження на території сільського саду. Місцеві мешканці не дозволили водієві залишити небезпечний вантаж. Також вдалося дізнатися, що люди викликали поліцію. Були присутні і рятувальники. Хоча офіційного повідомлення на сторінках відомств поки що немає. Нагадаємо, село Шенбурн у карантинній зоні із-за спалаху вірусу африканської чуми свиней в одному з дворогосподарств на околицях села Павшино. Поліція Мукачева розслідувала справу щодо 33-річного місцевого жителя, який намагався викрасти з житлового двору бруківку. Досудове розслідування у цій справі завершено та передано до суду. Днями із заявою до мукачівської поліції звернувся керівник одного з підприємств. Заявник повідомив, що з житлового двору по вулиці Варді невідомий намагався викрасти тротуарну бруківку. Тоді на заваді крадієві стали жителі мікрорайону, які викликали поліцію. Проте чоловіку вдалося одразу ж втекти з місця події, розповідає слідча, яка розслідувала справу. Поліція оперативно встановила та розшукала підозрюваного. Ним виявився 33-річний ж раніше судимий житель Мукачева. Чоловік зізнався у скоєному. Слідство у цій справі вже завершено. Матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до Мукачівського міськрайонного суду. Оскільки Закарпаття позиціонує себе як туристичний край, то тут доцільно розвивати всі складові туристичного продукту. Це інфраструктура, об'єкти розміщення, сервіс і, звичайно ж, екскурсійне обслуговування. З цією метою в області організували курси для підготовки фахівців туристичного супроводу. Детальніше розкаже Яна Шершун.
Однією з гарантій повернення туриста на Закарпаття є якісна робота екскурсовода. Дуже часто ці послуги надають не професійні фахівці туристичного супроводу, а аматори. Серед них є справжні знавці своєї справи. Проте не поодинокі випадки, коли ініціативу беруть в свої руки справжні горе-розповідачі без елементарної підготовки та мінімального знання історії та місцевості. Турист отримує поверхневу інформацію, витрачаючи на це чималі кошти, і дуже часто його враження від краю зіпсоване. Бажання відвідати Закарпаття ще раз більше не виникне. Для того, щоб уникнути подібних ситуацій в області та з метою покращення туристичного продукту на Закарпатті, організували курси екскурсоводів. Останнього року досить багато говоримо про досить низьку якість екскурсій на території Закарпатської області. І, власне, з Асоціацією фахівців туристичного супроводу, тобто іншими словами, екскурсоводами, провідниками та гідами, домовилися про те, що почнемо наводити порядок на туристичному ринку з цим. Для того, щоб систематизувати та принаймні частково впорядкувати роботу екскурсоводів, вирішили розробити відповідно до державного стандарту програму підготовки фахівців туристичного супроводу. На Закарпатті навчання проходитиме на базі трьох вишів – Ужгородського національного університету, Мукачівського державного університету та Закарпатсько-Угорського інституту імені Ференса II Ракоці. Кожен з цих навчальних закладів отримав свою квоту на навчання та підвищення кваліфікації фахівців туристичного супроводу. Першими на своїй базі це навчання і курси підвищення кваліфікації запустили Мукачівський державний університет, так як це перший вуз, який виконав всі вимоги і зробив ці курси, ліцензував їх згідно державних стандартів та стандартів, які прийняла цього року Україна. Наразі навчання розпочалося. Загальна тривалість – 360 академічних годин. Практичну частину оплачує Департамент економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА в рамках реалізації програми розвитку туризму та курортів. Відвідувачі курсів кажуть, що такі навчання не проводили досить довго, тому ловили першу можливість на них записатись. Вважаю перспективним розвиток туризму на Закарпатті. Мені самі то цікаво і хочеться донести то іншим, подорожувати з людьми і розповідати їм про наш край. Людина, яка зупиняється, вона починає падати. Цього не хотілося б в житті. І тому, маючи таку можливість донести людям, нашим паломникам, туристам, які приїжджають з Закарпаття, інформацію про наш край, хочеться розвивати, донести більш обширну, правдиву, більш освічену інформацію. По завершенню курсів кожен, хто їх пройшов за умови захисту свого індивідуально розробленого туристичного маршруту, перед комісією, до якої входитимуть викладачі, що проводили навчання, та представники Департаменту економічного розвитку та торгівлі Закарпатської ОДА, отримає сертифікат. Навчання здійснюється за заявками вже існуючих екскурсоводів або людей, які хотіли би пройти таке навчання і отримати документ державного зразка про освіту. В даному випадку це буде свідоцтво. Ще одним кроком по упорядкуванню діяльності екскурсоводів стане формування єдиного державного реєстру фахівців туристичного супроводу в Закарпатській області, що невдовзі буде уніфікований загальнодержавним. Це передбачає на деяких туристичних об'єктах певний контроль, тобто не будуть допускатися туди гіди чи екскурсоводи, які відповідно не мають кваліфікації. Ну, а будуть проводити екскурсію, власне, працівники на об'єктах. Це м'яка форма контролю. Ну, а в майбутньому плануємо, що долучиться міська влада, тобто влада на містах, буде задіяна муніципальна поліція, яка буде частково виконувати функції туристичної поліції разом з представниками відповідних громадських організацій. Отже, невдовзі запрацює і реєстр екскурсоводів, який також дозволить забезпечити якісне надання послуг, адже в списку будуть підготовані фахівці туристичного супроводу. А це вже мінімальна гарантія повернення на Закарпаття туристів. Таким було останнє повідомлення випуску. Завтра о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів» Вікторія Росул розкаже про таке. Дорожні питання, аварійні шляхи, питна вода, чи безпечно споживати, бюджетні проблеми, шляхи вирішення, незавершені роботи, в чому проблема, споживання наркотиків, чума 21-го століття. Для вас працював Євгеній Пасічник. На цьому у мене все. Дякую за довіру. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.